Пройшли крізь пекло Сєвєродонецька та стали сильнішими. Бійці бригади швидкого реагування Національної гвардії «Рубіж» до останнього боронили місто, яке ворог стирав з лиця землі. Дали відсіч спецпідрозділу російського ГРУ та кадирівцям. Працювали під обстрілами важкої артилерії, авіаударами та танковими атаками. Зараз пригадують ті бої і розуміють, вистояли, бо чітко розуміли, за що воюють. Ви до цього бою готувались 3,5 місяці. Там за дорогою 35 мінімум цих небритих кадирівців, які прийшли на цю землю до нас. Що вони там хотіли? Це відео досі нагадує хлопцям з бригади «Рубіж», як вистояли в Сєвєродонецьку. Більше не повинно бути буш, Ірпіня, Гостомеля. Ми їх будемо брити. Командир роти «Скіф» з побратимами велику війну розпочали на Київщині. Броварський напрямок, Лукаші, Малу Старицю, потім поїхали Ірпінь, Буча, Гостомель, закріплялися в Ірпіні, були важкі бої з псковським десантником, потім Буряти в Гостомелі. А потім вже в складі бригади «Рубіж» стали на оборону Сєвєродонецька. Активно атакувати місто росіяни почали наприкінці травня 22-го. Після гарячих боїв лінія оборони встановилася у промзоні. Саме веселе для нас відчуття присутності бою. Тобто артилерійні обстріли, мінометні, якісь контактні бої, які продовжувались там годинами, деякі навіть не закінчувались. Працювали під артилерією, авіацією, навіть танковими атаками. Обстріли тривали 24/7 і заважали просуванню містом. З кожного направлення летів великий калібр і приходилось знаходити укриття в этот же момент в боях участвовать. Ворожі підрозділи намагалися прорватися у будь-який спосіб. Достатньо було навіть людей, які переодівалися в гражданку і ходили, намагалися прочесати наш район. І ми успішно ловили таких ДРГшників. Найнебезпечніші бої точилися у багатоповерхівках та поруч з ними. Там везде стекла побиті і все слышно прекрасно. Заходили парні і по битому стеклу просто йшли. На першому етажі абсолютно нікого не було. Піднімаючись на другий етаж, вони слышали, як з другого етажа по лестниці летить граната. На другому, третьому етажі повністю забитий кадировцями. Саме в багатоповерхівці стався бій, який запам'ятався найбільше з російськими розвідниками. Які на нас вийшли і думали, що можуть просто так взяти і забрати наші позиції. Ну, не там то було, ми 3 години з ними бадалися. З кулемета працював рожок, він нон-стопом 2 дула спалив. Тупо вся кімната на позиції, де ми стояли, була засиплена і 5-ками, і 7-ками. Єдине прикриття у нас на той момент було – це 82-й міномет. Проти нас працювали і 120-ті міномети, і 82-ті, і навіть виїхав потім в самому кінці один танк. В цьому бою наші ліквідували близько 20 ворожих розвідників, серед них і 2 полковника. «Скіф» отримав важку контузію. І я був з хлопцями, ну реально на волосок від смерті. Я знаходився якраз тоді на дроні, літав, продивлявся обстановку, і танк вистрілив влучно в 2-й поверх. І мене знесло з нього на 1-й. Я прикатився, в глазах туман. Дуже важко було евакуювати поранених у складній місцевості під постійними обстрілами. Тяжело з многоэтажек, ну, з товаришем раненим вибиратися. І навіть по окраїнах Сєвєродонецька потрібно преодолівати немале препятствие було, щоб спасти свого раненого товариша. По кількості росіян було вдвічі більше за наших хлопців. Вони кричали «Аллах Акбар», там тому подібне, що-то стріляли кудись в повітря. Ну, ми чекали їх. Ми реально їх чекали. Ми не планували відступати, знаючи, що нас 12, а їх більше 30. Але вони засяли, тому що туди полетіло навісом РПГ, вони тікали з лісу. Вони зрозуміли, що продавити морально не вдалося, що відступати ніхто не планує. Вони самі почали тікати.
Поступово окупанти знищили майже всі мости. Ті, що лишилися, були під їхнім контролем. Нашим бійцям не було, як підвозити боєприпаси. Тож гвардійці отримали наказ відступати і прикрити вихід побратимів із ЗСУ. Відходили з боєм. Прикривала нас, на жаль, не наша артилерія, а артилерія і гради ворога. Осколок попав мені в голову. Добре, що я був в каску. Каску пробило, в голові застряло таких два маленьких кусочка. Оце я сьогодні вирішив надіти каску. А була б дірява голова. Нині хлопці у строю захищають вже інші рубежі і точно знають, за що воюють. За своє рідне, за те, що по праву нам належить. Марія Тарасова, Михайло Данілов, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».